А з нами, як і обіцяли, зараз Валерій Самборський, експерт з кави. Ми вас вітаємо, вам доброго ранку. Доброго. Доброе утро. Ну что ж, что интересного мы будем готовить сегодня? А, ну сегодня будем готовить что-то интересное. Что-то интересное. Вы уже увидели, да, что у нас... Уже наши телезрители даже имели возможность немножечко услышать о том, что у нас тут начался рабочий процесс. Да, сегодня мы будем готовить самый-самый-самый зимний рецепт, который, ну, в принципе, только, наверное, может быть. Так как у нас сейчас... эпидемия очередная, гриппа и так далее, да, то есть нам очень сильно необходим витамин С, так? И вот, как оказывается, есть по этому поводу очень, в общем-то, старый, как и ни странно, рецепт приготовления кофе, который, ну, является такой витаминной бомбой, ну и плюс вкусный, да. Что же нужно для этого рецепта? Нужно всего два ингредиента: кофе от Туркофе. Именно от Туркофе. Именно то, ну, чтобы был самый вкусный кофе, правильно, только от Туркофе, да. И шипшина. Мы немножечко расскажем для наших телезрителей о том, что, я так понимаю, это настой. Или заваренный шиповник, мы его уже залили в нашу турочку, в нашу кофемашину. Вместо воды, правильно? Да. Рецепт до безобразия простой и супер полезный. Ну и плюс он очень имеет такой интересный вкус. А как же приготовить по пропорции самого настойку шиповника? Классически на стакан шиповника напитка, да, то есть берется полстакана самих ягод. Вот ягоды нужно чуть-чуть надрезать, чтобы они отдали больше полезных этих всех своих свойств. И запарить его или в термосе, или кто как умеет, да, лучше в термосе, так удобнее, на 12 часов. И все очень просто, потом в момент приготовления кофе мы используем шиповник вместо воды. Все. Остальное все делается как стандартно по технологии. Что у нас будет дальше? Шиповник у нас вот есть, давайте покажем людям. Вот у нас вот здесь шиповник вместо воды. Считайте, уже заранее приготовлен. Так же, как в турочке, да. Берем кофе. У нас молодежь в этом сезоне сахар, фигуру, я так понимаю, да? Конечно. Готовимся к новогодним праздникам. Я тоже очень сижу за фигурой. Да, Сергей в первую очередь. Да, мне очень нужно. Да, поэтому засыпаем кофе. Все, и нажимаем. Отлично. Пока у нас готовится наш вкуснейший и витаминизированный кофе, я предлагаю нашим телезрителям просмотреть сюжет, который для нас подготовила Ирочка Федоровская. Бразильської кави фігурує прекрасний молодий офіцер, жінка, інтрига і букет квітів, якому і були віддані без перебільшення дорогоцінні плоди кави з насінням, що дали початок бразильським плантаціям. Однак, швидше за все, мало місце звичайне промислове шпигунство та контрабанда, в результаті якої французька рів'єра втратила своє кавове панування, а Бразилія розпочала свій шлях до вершин кавової слави. Сьогодні в країні росте близько 4 мільйонів кавових дерев, які розподілені по безлічі плантацій. Бразильська кава дуже високої якості. В країні існує величезна різноманітність сортів кави. Близько половини всієї кави надходить на ринок під загальною назвою «Сантос» від порту «Сантос». Кращий різновид – це «Бурбон Сантос». Шляхом складання сумішей бразильським фахівцям вдається з року в рік стабільно витримувати властивості цієї кави. У великої кількості в Бразилії виробляють також сорти Мінас і Парана. Існують і інші сорти, але вони менш популярні. Наприклад, сорт Ріта та Вікторія, що володіє грубою гостротою та лікарським запахом, через що міститься в ґрунті йоду. Подібний букет подобається далеко не всім. У міжнародній системі класифікації кави відбувається домінуюче становище Бразилії у кавовому бізнесі. Так, у світі кава ділиться на бразильську та іншу неміцну, тобто вирощену не в Бразилії. І на відміну від багатьох країн, постачальників кави, бразильці є найактивнішими споживачами цього напою. Ну
Ну що ж, а у нас тут, як у справжніх таких чаклунів, так, вже з'явилася кава у чашці. О, нічого собі, як ви це зробили? А можна вже якось спробувати? Чи... Да, у нас сьогодні... Хочеш вітамінізуватися? Так, мені треба піднімати імунітет, все ж таки. У нас сьогодні несколько такий унікальний случай, да, що Сергій даже сам попросив кофе. Обычно ми потім попробуємо, там, это, ну, хорошо. А ви на що натякаєте, я не зрозумію. Хорошо, тоді це буде для Сергія. Розкажи нам, що ти відчуваєш? Ну, знову ж таки, шипшина відчуваю. І ще кава, знаєте, така, знаєте, як сок є, от, з м'якоті. От так же кава, вона така трохи згущена якась, така здається. Мені, ну, теж подобається. Ну, давайте так, щоб у нас був плюралізм мнєння, да? Тобто ми ще поки будемо задавати вопрос, приготуємо Тані такий же самий кофе. Ну, трохи кисленько, трохи кисленько. Ну, мені подобається. Совершенно верно, да. Дякую вам, Валерій, за новий чудовий рецепт.